Загальна мобілізація. Коли треба проходити ВЛК повторно, як довго триває і який термін дії рішення комісії? До мобілізаційних заходів в Україні належить медичне обстеження на військово-лікарській комісії, яка визначає ступінь придатності до військової служби перед призовом. Законодавством встановлено, скільки дійсне рішення ВЛК, а також передбачено, коли треба повторно проходити комісію. В Україні з весни 2023 року почали зміни та цифровізацію роботи військово-лікарських комісій, почав працювати електронний запис на ВЛК і збільшується кількість медичних закладів та госпіталів, де він працює. Військові можуть отримати відпустку для лікування, звернувшись в ТЦК. Міністерство оборони внесло розкладу хвороб та деяких процедур проведення ВЛК. Змінене законодавство встановлює терміни дії постанов військово-лікарської комісії для різних випадків – від моменту постановлення на військовий облік до обов'язкового переогляду дійсних військових. НВІ пояснює, які терміни проходження ВЛК, скільки дійсна постанова ВЛК для військовозобов'язаних та військових. Терміни проходження ВЛК. Строки для проходження медичного огляду ВЛК не визначені законодавством та залежать в кожному конкретному випадку від кількості необхідних медичних спеціальних досліджень для встановлення діагнозу. Встановлення лікарями або військовими часових рамок для проходження ВЛК не підкріплене жодним українським законом. ВЛК для чого призначають? Військово-лікарська комісія визначає придатність до військової служби та зв'язок поранень, травм чи контузій з проходженням служби, захистом батьківщини, виконанням обов'язку. ВЛК призначають для визначення ступеня придатності до військової служби, встановлення причинного зв'язку захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва із захистом батьківщини, виконанням обов'язків військової служби, проходженням військової служби. Визначення потреби у відпустці після завершення лікування або у зв'язку з хворобою, лікуванням, реабілітацією, протезуванням тощо. ВЛК розглядає обставини травми, захворювання чи поранення і приймає рішення, чи пов'язані вони з проходженням служби, виконанням службових обов'язків, захистом батьківщини. Рішення щодо причинного зв'язку між захворюванням, травмою, пораненням, контузією, каліцтвом та військовою службою буде важливим при отриманні відповідних грошових виплат. Скільки дійсна постанова ВЛК про придатність? Відправлення на повторне проходження ВЛК може бути здійснене в тому випадку, якщо попередній висновок ВЛК завершився, і тоді для актуалізації даних можуть направити на ВЛК. Інший випадок направлення на ВЛК, якщо стан здоров'я особи змінився згідно з умовами, вказаними в законодавстві. Постанови ВЛК щодо різних категорій чоловіків та жінок мають різний період тривалості. Законодавство передбачає такі види постанов та їх тривалість. 1. Постанова ВЛК під час взяття на облік. Постанова ВЛК ТЦК про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби прийнята в облікових цілях, дійсна протягом 5 років з дня закінчення медичного огляду. Якщо у стані здоров'я військовозобов'язаного, незалежно від строку, за його заявою або висновками лікарів закладу охорони здоров'я виникли зміни, то за направленням начальника ТЦК проводиться повторний медичний огляд з метою визначення ступеня придатності до військової служби. 2. Постанова ВЛК під час призову за мобілізацією. Постанова ВЛК районних міських ТЦК про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період оформляється довідкою ВЛК у двох примірниках, яка дійсна протягом одного року з дня медичного огляду. Постанова ВЛК районних міських ТЦК про тимчасову непридатність або непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку підлягає затвердженню штатною ВЛК. Копія довідки видається особі, яка пройшла медичний огляд. 3. Постанова ВЛК для військових. За родами військ ВЛК може проводитися повторно для військовослужбовців. У мирний час це переважно раз на 12 місяцях. Під час воєнного стану ДШВ та морська піхота перевіряється на ВЛК раз на 24 місяці. 4. Постанова ВЛК для служби за контрактом. Постанова ВЛК про придатність кандидата до військової служби за контрактом оформляється довідкою ВЛК у двох примірниках, яка затвердженню штатною ВЛК не підлягає і дійсна протягом 6 місяців з дня медичного огляду. Перший примірник оформленої довідки додається до особової справи кандидата на військову службу за контрактом, другий примірник залишається у гарнізонній, госпітальній, ВЛК, ВЛК ТЦК як додаток до книги протоколів засідань ВЛК. 5.
Постанова ВЛК для призову офіцерів. Постанова ВЛК про придатність кандидата на військову службу за призовом осіб офіцерського складу оформляється довідкою ВЛК у двох примірниках, яка затвердженню штатною ВЛК не підлягає і дійсна протягом 6 місяців із дня медичного огляду. Перший примірник оформленої довідки додається до особової справи кандидата на військову службу за призовом осіб офіцерського складу, другий примірник залишається у ВЛК ТЦК як додаток до книги протоколів засідань ВЛК. 6. Постанова ВЛК про можливість виїзду за кордон. Постанова ВЛК про можливість виїзду оглянутого за кордон дійсна протягом 12 місяців з дня огляду. Якщо протягом вказаного строку виїзд не відбувся або до виїзду, незалежно від терміну огляду, у стані здоров'я оглянутого виникли зміни, огляд потрібно повторити. Копія довідки ВЛК про відсутність протипоказань для проходження військової служби, роботи, проживання за кордоном зберігається протягом 3 років у закладі охорони здоров'я в системі Міністерства оборони України, де проводився медичний огляд. Постанова про непридатність, строки звільнення військових. Пункт 22.12 Положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України передбачає, що постанова ВЛК про ступінь придатності військовослужбовця до військової служби чинна протягом 12 місяців з моменту проведення медичного огляду. Постанови ВЛК щодо військовослужбовців, які визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку або непридатними до військової служби у мирний час, обмежено придатними у воєнний час, повинні бути реалізовані негайно. Якщо постанова ВЛК не реалізована та у стані здоров'я оглянутого, незалежно від терміну, за його заявою або висновками лікарів закладів охорони здоров'я установ виникли зміни, то проводиться повторний медичний огляд.